виховательки? І куди б'ють? Усяти б'ють. Усяти? І в голову нашу? Так, куди попаду. Розмову з дітьми опублікували закарпатські ЗМІ. Йдеться про вихованців притулку в селищі Батьово Берегівського району. Волонтери також повідомили журналістам, що причиною такої поведінки є національна приналежність дітей. Принижують. Ти румунка, тобі ліки не положені, інтернатські нікому не нужні, не фантазують. 20 дітей віком від 8 до 16 років нам розказували різні історії. І жаліються діти не на всіх, а на конкретних 3 вихователів. У поліції зазначають, що тільки за липень місяць 2 дітей двічі тікали з цього притулку. Востаннє разом ще з 2 неповнолітніми. Хлопчиків віком 8, 11, 13 та 14 років правоохоронці тиждень шукали. Хлопчиків розшукали в місті Іршава. Знайшла їх працівниця ювенальної превенції поліції Іршавщини. За словами самих хлопчиків, вони добиралися до міста Іршави пішки, ночували в закинутих приміщеннях. У поліції запевняють, що з дітьми працюють психологи та поліцейські, щоб дізнатися причини втечі. А от прес-служба Закарпатської ОДА повідомляє, що діти тікали з притулку, тому що хотіли побачитися з рідними. У присутності практичного психолога притулку з дітьми, які втекли, проведено бесіду, під час якої останні повідомили, що до втечі їх спонукало бажання зустрітися з родичами. Жодних конфліктних ситуацій ані з персоналом закладу, ані з іншими дітьми під час перебування у неповнолітніх не виникало. Натомість прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження за можливе жорстоке поводження з дітьми в Батьківському притулку. Зареєстроване кримінальне провадження ще 31 липня поточного року за колективною заявою громадян. Правоохоронцями Берегівщини перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо факт злочину підтвердиться, винним загрожує покарання у вигляді штрафу або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 3 років.